Волдовбан, номер 43, дівчинка в свитці, символ і жива людина. І я передаю слово Оксані Яцюк. Добрий день. Сьогодні я хотіла б трошки більше розказати про цю фотографію. Трошки більше, ніж написано в статті. І я зразу скажу, що ця стаття дуже довго писалася. Вона писалася майже 2 місяці. Чому так довго? Зразу після того, як була написана стаття про особистий досвід і Діда Мороза, прийшов коментар до нас. І в коментарі написала, пані Любов Годько написала, що дівчинка на фото моя. Ну і для мене це був повний шок. Тому що можу розказати, що коли я писала цю статтю про розкуркулення, про голод і Діда Мороза, я описувала там історію іншої дівчинки, про яку я 100% знала, що вона загинула. І коли потрібна була картинка, я взяла картинку, де була ось ця дівчинка, тому що ця картинка для мене була символом, і я була переконана, що ця дівчинка теж загинула. Настільки переконана, що, знаєте, це був мій кошмар. Це був кошмар мого материнства, бо коли я заколисувала свого сина, час від часу я згадувала цю дівчинку, згадувала фото, де мама і ця дитина, і я весь час думала, куди ж вони пішли? Чи вони вижили? Як вони піневірялися? Що думала ця нещасна мама, коли вона з дитиною потрапила ось в таку ситуацію, що їх виганяють з рідного дому? І тут раптом пише жінка, що моя мама, дівчинка на фото. І я зізнаюся, і тут Наталка підтвердити має, що я не повірила, що таке може бути. Не те, так, що так, я... і Наталка підтверджує, радо, тому що Оксана була вражена тим, що таке от фото відоме, вона зараз розповість, яке відоме фото, а я його зараз ще раз вам покажу, це фото, щоб ми роздивилися це фото, от це фото, Оксана, розкажи, що на ньому написано, зображено і чому воно відоме. Так, чому воно відомо? Це фото, одне з небагатьох фотографій, яке показує розкуркулення і взагалі життя українського селянства в 20-30-ті роки. Чому воно відомо? Бо це доробок фотографа Марка Залізняка, і це теж одна з таких постатей Марко Залізняк. Це людина, яка жила в той час на Донеччині, яка любила фотографувати. Взагалі такий чоловік, я відчуваю, він такий був, захоплювався життям, наскільки це було можливо в СССР, в цих кривавих землях. І він залишив дуже багато фотографій. І його фотографії – це якраз одне з джерел, як відбувалося розкуркулення, та навіть як жили селяни, бо ми можемо тут побачити, як вони вдягнені, яка хата. І про нього є безліч інформації в інтернеті, статті, є документальний навіть фільм. Якщо ви введете Марко Залізняк, то навіть є стаття у Вікіпедії. Але що цікаво, є багато інформації про Марка, а немає інформації про тих, хто на фото. І от коли пані Люба мені написала, що дівчинка на фото, моя мама, я почала шукати інформацію, хто ж на цьому фото. Ну, по-перше, для мене було шоком, що стільки фото це поширювали, що музеї її описували. Це не докір музеям, це, ну, знаєте, я сама колишній музейний працівник, я це все розумію, що є якийсь певний стереотип, що от, написали фото Марка Залізняка, доля невідома. І воно далі йде. А тут раптом з'ясовується, що доля відома. І я стала шукати, що хто ж на фото. І от я знайшла сайт Ютуб музею Голодомору, де підписано, що на фото Марія Дугельна і її донька Люба. Ну і з тим усім я знайшла у Фейсбуці пані Любов Годько, довго їй писала, різні на сторінці в неї повідомлення, поки вона на мене зреагувала, бо ми ж не в друзях. І я їй пишу, на фото ваша мама Люба, так як і ви. А пані Любов мені каже, ні, це не Люба. І тут я зрозуміла, що навіть ця інформація, навіть тих два, буквально три повідомлення, де вказано, що це Марія Дугельна і донька Люба, вони не відповідають тому, що знає родина.
Ну і зразу хочу сказати про Марію Дугельну. Коли ви дивитесь на фото, то Марія, пані Люба сказала, що вона в той момент не була Дугельною на фото, вона була Марія Малиш, це її прізвище по першому чоловікові, а Дугельна – це вона вийшла заміж вдруге, тому що вона вдова. Її перший чоловік, він зник безвісти в громадянську війну. Але пані Люба буквально минулого тижня вона прислала фотографію своєї бабусі, якою була ця бабуся, яка на фото тримає воза, тобто вони того воза мали тягнути, ту тачечку, як його назвати, якою вона була, коли вона була молодою. І я попрошу Наталку, щоб ви подивились на фото Марії до того, як її радянська влада приставила до воза. Оце ця жінка. Бачите, сидить молода жінка, ну, звісно, це постановочне фото, вона в ательє десь пішла сфотографуватися, книжкою в руках, такий погляд, ну, дивиться вперед. От зразу, знаєте, в мене таке відчуття, що це така серйозна дівчина. Тобто вона цілеспрямована, вона бачить, як вона буде далі жити, от такі якісь у неї відчувається, що в неї на умі якісь певні справи, звершення, господарство чи ще щось таке. Ну, тобто не налаштована вона бігати на розваги. Чому я це підкреслюю? Бо це ж були куркулі господарі, це ж були ті, хто вміли працювати і хотіли працювати. І ось вам Марія, і можна ще раз подивитися на фото, відоме фото, якою стала Марія потім. А ось це Марія, коли її розкуркулюють. Оце та сама жінка. І кожного разу, коли я тепер буду слухати, що як радянська влада принесла жінкам звільнення, і який прекрасний привілеї комунізм дав жінкам, наприклад, 8 марта і так далі, я буду згадувати ось цю жінку, якою вона була, якою вона стала тоді, коли радянська влада вирішила її, ну, звільнити і щось там їй дати, і щось там їй допомогти. Отже, це Марія і її донька. Що розказала нам пані Люба? Що Марія вийшла заміж вдруге. А коли вона вийшла заміж вдруге, то вона вже стала Дугельною. І у неї народилася донька Люба в 27-му році. Тобто це є певна дата, до якої ми, ну, прив'язуємось, коли дивимося на цю фотографію. Якщо виходити з того, що знають музейні працівники, а я думаю, що вони десь діставали це з якихось записів Марка, то це не може бути 29-й рік і 30-й, тому що Любі тоді було би 2-3 роки. Дівчинка на фото, вона явно старша, ніж 2-3 роки. Але з іншого боку, якщо ми скажемо, що це 29-й і там та дівчинка, про яку каже пані Люба, що це її мама Поліна Малиш, Пелагея Малиш, то вона народилася у 16-му році. І тоді, ну, це фото трошки раніше, ніж 29-й. Пані Люба каже, що коли вони в родині це фото розглядали, то за родинними переказами їх розкуркулили до того, як почалося масове розкуркулення. Це сталося раніше. Щоб з'ясувати це точно, треба додатково в архівах працювати і шукати інформацію саме про цю родину. Це якраз завдання вже музейних працівників, журналістів, дослідників і так далі, знайти цю інформацію і спростувати чи підтвердити. Тому що коли ми маємо інформацію з родини, то, ну, ми не можемо казати, що ні, правильно так, як десь написано, коли родина стверджує інакше. Треба це між собою порівняти і перевірити. Отже, ми поки посилаємось на інформацію з родини, що це Марія і її донька Поліна. Чому ще ця інформація не відповідає тому, що написано було в Ютубі музею Голодомору? Пані Люба розказала, що хату теж вони впізнали. І це хата свекра Марії, як Кузьми Малиша,
якого Марія з двома доньками, там була ще донька перед Любою, жила, коли овдовіла. Тобто цей свекор Кузьма Малиш, якраз теж є його фотографія, Наталка може показати його, він там зліва такий з бородою є, чоловік. Є фотографія такого чоловіка, чи нема в тебе, ні? Ось тут він, так. Це Кузьма Малиш, і Марія жила в нього. Він дуже любив свою невістку, дуже любив онучок, добре до них ставився. Але тут я навіть з такого, знаєте, погляду життєвого кажу, що якщо би Марія вийшла заміж, то навряд чи вона своїм чоловіком мала би далі жити в свекра. Це було би трошки вже якось зовсім неправильно з точки зору і традицій, і прагнення будувати свою сім'ю. Тому це момент, коли розкуркулюють свекра Кузьму. Якраз доля Кузьми невідома. Розкуркулення стосувалося його, саме він був тим куркулем, якого мусила знищити радянська влада як клас. Тобто він мусив зникнути, бо так вирішила радянська влада. Коли я розмовляла з пані Любою, то вона сказала, що родина часто розглядала цю фотографію, і вони дивувалися, чому їх вважали куркулями. Тому що коли ми подивимось на цю фотографію, то ми бачимо жінку вдягнену дуже бідно, навіть порівняно з фото, де вона от з книжкою, де вона молодою. Навіть враховуючи, що то студійне фото, а це біля хати. Бачимо... Давайте глянемо ще на друге фото, Оксана. Так. Оце друге фото, це якраз доказ того, що це саме ті люди, про яких йде мова, тому що друге фото – це фото, яке зберігається в родині. І це та сама ситуація, та сама хата, ті самі люди, тільки з іншого боку знято. І це якраз це фото, яке є в родині, і яке досі зараз пані Люба сфотографувала. Це, знаєте, правнучка, внучка Марії, донька Поліни тримає на своїй долоні фото, де мама і бабуся біля хати розкуркуленого прадідуся. Ось таке це фото. Отут ми бачимо цю хату. Бачимо, що хата така... Ну, Наталка каже, що хата, в принципі, хороша, велика хата. Да, хата не маленька. Дивіться, тут раз, два, три, чотири, п'ять, значить, ну, отворів дворів, і тут іще, як мінімум, два, раз, два. Тобто, це сім, ну, сім вікон і дверей. Якщо ви порахуєте, це зовсім не маленька. Це справді куркульська хата. Ну, мені здається, що це не сім вікон, а вони з другого боку. Але якщо з цього боку є, то вони і з другого боку. Ні, ну і сім вікон і дверей мається. Тут так, двері, так, одна закладена, а мабуть, це хата, ну, реально велика. Реально велика. Багато живуть, тому що, ну, стандартна хата така бідноти, вона була там на 3-4 максимум двері. Навіть якщо ви подивитеся хату Івана Котляревського, яка в центрі Полтави, вона менша цієї. Ну, от такі хати, коли людей розкуркулювали, то в такі хати дуже часто радянська влада могла запхати колгоспну контору, так, щоб так, там вони так, були. Так. Або, я пам'ятаю, у нас в селі, зараз її немає, таку хату, де зробили школу, а потім ясла. Тобто це була реально велика хата. І що ж було таке в цих людях, що їх розкуркулювали? Зараз я отримую багато коментарів, де мені пишуть, що, знаєте, мої діти, баба, прадід, прабабця розповідали, що їх теж розкуркулили, але в них нічого такого не було. В них була там хата, коні, молотилка, ще щось таке. І чого їх розкуркулили? І тут, знаєте, я вбачаю негативний і дуже руйнівний вплив радянської пропаганди, яка привчила людей вважати, що якщо хтось куркуль багатий, то він це мав десь накрасти. Тобто жорстоку експлуатацію, бідних наймитів, недоплачуючи, сам лежав біля вишеньки, пив там квас чи молочко, чи
водичку чи горілочку, а вони бідні працювали, а він з того користався. Якщо можна, я тебе буквально на секунду переб'ю, Оксано. А це такий справді закладений радянською пропагандою, а зараз вона продовжується, російська пропаганда. А якщо розкуркулили, якщо репресували, то було за що? Все, я продовжую. Оте було за що? От я з одного боку кажу, було за що. Радянська влада, вона дуже чітко визначала, і вона знала, за що вона це робить. Але справжню мету вона не повідомляла, і справжньої причини вона не повідомляла. Тому що завдання в неї було знищити тих, хто активний, ініціативний, господарський, і хто українець, українка. Тут треба дуже чітко сказати, що оцей похід проти селянства, він був чому? Тому що Україна була тоді селянська країна, і люди, які були основою для селянських повстань, для опору, які вміли господарювати, які знали, як мати якийсь прибуток з тієї землі, вони становили загрозу для радянської влади. Тому обирали цих людей за ознакою їх активності і їх впливовості. А те, що вони мали на той час от дуже мало, як нам зараз здається, то це нам просто показує, що яка ситуація була в країні і наскільки воно в цілому було бідне. Це Оксана, будь ласка, прокоментуй, це дуже мало, і що саме ми бачимо із засобів праці на цій картинці, бо не всі знають, що ж таке рубель, наприклад. Ну, отут взагалі я дивилася, от що вони беруть з собою. Там якийсь стільчик зверху, бачите, прив'язаний стільчик. До речі, зверніть увагу, що стільчик такий добре зроблений. Це не лав, не лавиця, яку клепали. Це така трошки краща робота. От на цьому возику біля них я бачу бідон. Такий, я не знаю, газовий, для чого, не молочний, мабуть, для газу бітон. Ну, газ – це те, що заливали в лампу, щоб світити, я так розумію. І біля нього рубель. Рубель – це аналог праски. Це на качалку намотували полотно і зверху, значить, оцим рублем прасували. Ну, отаку сукню, на якій Марія на першому тоді фото була, її рублем не випрасуєш, оцю сукню. Вона туди не піде. Але це використовували для прасування полотна, там, скажімо, простирадло, скатерку, якийсь рушник, на ньому можна випрасувати. Мені колись в дитинстві бабуся це показувала, бо я дуже хотіла дізнатися, як це працює. Ох, це да, мені теж показували саме в сільській хаті, я пам'ятаю, але зверни увагу, що вони їх залишають. Рубель, оцю лопату якусь. От тут я скажу, що тут ми можемо тільки міркувати, що там відбувалося, бо коли я читала розповіді про те, як розкуркулювали, і читала описи цього майна розкуркулених, то могло бути, що в одних забрали молотарку і так далі, а в інших могли забрати буквально все. І молотарку, і рубель, і лопату, і все інше. А в третіх, наприклад, це мій прадід, могли забрати все абсолютно, а потім через який час йому повернули хату. Тому що він був дуже вже старою людиною, і він написав, що він інвалід, він стара людина, і їм повернули хату, але це йому не допомогло, бо комсомольці заставили його голим танцювати на морозі, і він захворів і помер. Тобто, ну, розумієте, коли ми дивимося на цю історію, дехто може сказати, що, ой, знаєте, давайте не будемо копати, раптом ми розкопаємо, що їм цю хату повернули. То я хочу сказати, що тут мова йде про те, щоб встановити правду. І не треба боятися встановити правду. Не треба боятися. Ми маємо бути там, де шукають правду. Якщо шукати правду, ми знайдемо, як воно було. Якби я, ну, скажімо, зупинилась на тому, що прадіда розкуркули. А де він жив? А ось в цій хаті. То чекайте, то тьотя живе в цій хаті. Яке ж розкуркулення? То я би далі нічого не дізналася. А далі могли бути різні повороти, і люди могли в це повертатися. Але зараз, коли в нас добра частина України має досвід
вимушеного переселення, то вже дуже добре зрозуміло, яке це щастя туди-сюди, або коли тобі в будь-який момент приходять додому і кажуть, вимітайся, вимітайся. Ото взяли, добре, що тобі ще дозволили взяти щось на того возика. Могли й не дозволити взяти на того возика. І шуруй, людина. Більше того, ти кажеш про вимушене переселення, у нас же є окуповані території, де отакі історії, як там змусили танцювати на морозі, мені весь час розповідають, ми не будемо їх переповідати, але це все повторюється, розумієте, не покарано зло, а воно не було покарано, і навіть не зрозуміло, одна із великих проблем України, що от вся ця історія розкоркулення, голодомору, взагалі впливу Совєтського Союзу на українців, вона не осмислена, тому ми і робимо, власне, цей совок довбаний. І бачите, скільки можна знайти на одній родинній фотографії? Ну, це не просто одна родинна фотографія, це символ. І ця фотографія, ну, вона для нас має дуже велике значення, просто як для нації. Я єдине, що хотіла б ще якось на темі, от, правда. Пошук правди має бути. Я коли про це думала, тому що я останні дні, я власне 2 місяці, я ходжу і думаю, якось так це все порівнюю, аналізую, намагаюся це осмислити, бо ця історія, вона перевернула багато чого в мені. Ця історія, знаєте, для мене це була історія трагедії, яка закінчилась нічим, а зараз це історія, про яку я вже казала, що це історія не діждетися. Не діждетися. От намагалися зі всіх сил винищити Україну, але не діждетися. Стане і розкаже, і відродиться, і буде існувати. Але про правду, щоб закінчити тему правдою. Коли ми з Наталкою кілька років тому, 2019, чи ти зараз це згадаєш, я згадала вчора, ми готували школу інформаційної безпеки, і я знайшла цитату з Лесі Українки, чи правда родить слово, чи слово родить правду. І цю цитату ми поставили як цитату до нашої школи інформаційної безпеки. І от треба ж було такому статися, що це цитата з Касандри. І я недавно, буквально пару місяців тому, знаходжу допис в Фейсбуці, де вже сучасна людина пише, що «А я не люблю цю Касандру, що вона там ходить і все пророкує, троє загине. От Гелен!» Він, значить, каже, ні, люди, опираємося, давайте. Я, значить, зараз Гелена більше підтримую. Ну, я сіла і подумала, що, власне, Гелен – це той, хто казав, що слово родить правду. От ми скажемо, так і буде. І це, власне, той персонаж, який цю Троянську війну організував, який притяг до загибелі Трою, бо коня ввели і все інше зробив. І є Касандра, яка була переконана в тому, що правда родить слово. Так от, я на стороні Касандри. І я вважаю, що не треба боятися задавати запитання і шукати відповіді. Тому що в нас завдання є знайти правду. Але треба завжди пам'ятати, що цю правду 70 років радянської влади і 30 по тому чисто Російська Федерація, вони намагалися закрити від людей. Тому багато людей цього не знають просто, не знають. І це для них таке відкриття, як оцей дідусь, який на морозі його змусили танцювати. І такі ж історії в багатьох родинах були. Але я цю історію знаю, мені її розказали. А люди, які цього не знають, і для них це виявляється великим шоком, і вони починають думати, ой, а може це придумано, а може це перебільшення, а може ще щось таке. Так от шукати треба. Шукати, порівнювати, співставляти. І тоді ми знайдемо врешті цю правду. Я хочу додати, що у мене дуже багато, ну, хто дивиться совок, знає, що у мене дід був репресований 10 років в концентраційних таборах сталінських ГУЛАГу відсидів. У мене дуже багато друзів, у яких там діди, прадіди, значить, репресовані. І дуже багато з них, я то дізналася про це там від діда в 70-х роках, а дуже багато людей дізнаються зараз або там кілька років тому.
Тобто зараз, коли змінюється контекст, коли навколо відбуваються такі самі історії, у людей знімається оцей запобіжний механізм, який не давав дітям правнукам розповідати ці історії про розкультурення, про репресії, про голодомор. Він знімається, люди починають розповідати. Тому я закликаю говорити зі старшими, розпитувати про це, дивитися на родинне фото, і ви можете знайти теж такі історії, як знайдена на цьому дуже відомому фото. А тепер я дякую, Наталка, за це. І я вже буквально вчора написала у Фейсбуці, що я нарешті після цієї історії зрозуміла, що я чула в дитинстві, тому що в мене був такий дитячий спогад, який був стертий, бо я була тоді дуже малою, і він просто фізіологічно не міг втриматись, коли я сиджу, бабуся за столом розмовляє з односельчанином, а я сиджу і слухаю. І це тривало багато вечорів, бо цей односельчанин, він був сторожем у школі, і він заходив ввечері, ну, приходив на роботу, власне, заходив привітатися, поговорити. І вони розмовляли, і вони без кінця згадували оці історії про розкуркулення, про якихось людей, про якісь рушниці, про якісь кривди, хто кого зрадив, хто доніс. Я це все слухала, і це мене просто, ну, воно мене заворожувало, ці історії, це було щось неймовірне. Але коли він вже перестав до нас приходити, то я стала приставати до бабусі, що бабуся, розкажи мені, що там було. І тут бабуся зрозуміла, що вони наговорили багато такого, чого дитині не треба розказувати, бо дитина може це транслювати далі. І будуть проблеми і в дідуся, і в усіх. І вона мені стала розказувати інші історії, там про зайчика, про бідність, як вона там своєї блузки пошила плаття моїй мамі, дитині, от все інше. І в мене просто це зараз мені, ну, це звучить якось як з якогось фільму чи книжки, але мене все життя мучили ці історії. Я все життя хотіла дізнатися, що ж там я забула. І врешті до мене ось зараз дійшло, що коли я перше в інституті, мені було там 19-20 років, коли я почала це дізнаватися, коли мені вже можна було запитати старших і мені казали вже відповідь, то я цьому повірила, бо це те, що я чула в дитинстві. Тобто в дитинстві воно в мене жило, і я, власне, далі все життя займаюся тим, щоб відтворити ті історії, які розповідала бабуся і дід Гумен, які я забула. Тому я думаю, що такі історії вони в родині мають бути. І, власне, ну, навіть якщо не такі, але якщо є прагнення знайти правду, а це має бути зараз в Україні, то треба запитувати про це старших. Ну, тут, Оксана, є ще така проблема, що раптом ці спогади будуть, ну, не про репресії, а про те, що твої родичі робили репресії. Я знала таких людей, які є потомками там КГБістів, НКВДістів. Що деякі люди бояться заглядати в минуле, бо вони знайдуть щось погане про своїх родичів. Ну і статистична якась частина, звісно, творила репресії, писала доноси. Ясно, що це була менша частина. Але все одно є такі, ну, є така ймовірність. То що ти скажеш цим людям? Ну, відповідь, в принципі, українська культура відповідь давно на це дала. Коли Гелій Снігіров написав «Ненько, моя ненько», і він там шукав, власне, родинну історію і знайшов, що не було того, про що йому говорили, що його мама там вигадала справу СВУ і таке інше. Тобто, мені здається, що шукати треба в будь-якому разі. І може таке бути, що знайдеться щось, що зараз, ну, негідна якась історія знайдеться. Але, пробачте, це те, з чим людина живе вже зараз. І краще цю історію витягти, якось переосмислити. Я просто зараз згадала, випадок свого студентського життя, який мені потім переповіли, що один з викладачів, про нього хтось написав на нього донос, що в нього батько
чи старостою був у німців, чи в поліції, чи ще щось таке. І там вже вимагали, це було в 70-ті роки, і вимагали, щоб він там відрікся від нього, щось таке зробив, що як він це приховав. І він сказав, ну ви знаєте, це мій батько, я бачив від нього тільки добре. Так, це неправильно, те, що він зробив, це неправильно, але я не можу від нього відрікатися, бо він є моїм батьком. Ну, тут така дуже, знаєте, тонка грань. Це треба просто усвідомити якось, що рідні люди можуть робити якісь погані речі. Можуть ну, робити. Я із свого минулого можу сказати, що в мене був товариш старший від мене, у якого батько був не просто комуніст, а КГБшник. Якщо хто бачив фільм «Погодири», там є такий україномовний в вишиванці персонаж КГБшник, то це майже з нього списано, з того батька. І він цей батько, вони жили з сином, вони не розмовляли взагалі. Вони, значить, син вважав його абсолютним, як це, злом. А він вважав це, що я кажу про на початок 80-х років, син був дисидентом, ну, я з ким я ще дружив. І вони жили якби в двох кімнатах, але один з одним не розмовляли. Батько хотів якимось чином налагодити стосунки, син, значить, повністю закрив це. І далі, наскільки мені відомо, ніколи у них не полагодили стосунки, саме тому, що син в дитинстві чув історії, ну, його злочинів, по суті, якими він хизувався. Так, я хочу сказати, що це якраз от є той приклад, що дізнався правду. Ну, для мене, от яка правда не була, вона не змінить факту, що фізіологічно народилися от саме від цих людей. Вона не змінює факту. Але просто я навіть зараз думаю, якби багато людей в Україні знали цю правду не 24 лютого, а в 92-му році 24 лютого, це була б зовсім інша історія України. Я теж так думаю, Оксана, але правда та була, в принципі, доступна. Тобто взяти родинне фото і спитати там батька, чи діда, чи бабусю, а що на цьому фото міг кожний. А чому цього не робили, розкажи мені, будь ласка. Ну, як тебе сказати, був дуже сильний вплив пропаганди, яка закликала, не прямо закликала цього не робити, а пропаганда тягла оті штампи, і особливо в останні роки Російська Федерація, вони назнімали там 100 тисяч різних серіалів, багато з них знімали в Україні, де вони штампували такий образ чекіста прекрасного, там боротьби з бандерівцями і так далі. Тобто вони ці всі речі штампували, і люди цьому вірили. Це перший момент, а другий момент – що загально в суспільстві не було взагалі запиту на правду. Якщо 70 років нема запиту на правду, то він не з'явиться в 75-й рік. Не з'явиться. Має бути час, щоб люди могли це усвідомити. Для мене це, знаєш, таке, що добре було б, якби це сталося тоді. З іншого боку, я розумію, що об'єктивно Україна війшла в незалежність таким набором, де це могло стати тільки б тоді, якби був великий запит від еліти. Щоб ну, дивися, значить, якщо ми згадаємо те, що називалось перестройка, або період кінця Совєтського Союзу з 85 по 91 рік, тоді формувався цей запит, направду, він був навіть в телебаченні, було дуже багато інформації про репресії, про минуле, було дуже багато програм, да, був спротив, але запит був, і у еліти був, а чому частина цей запит, сприйняла, а частина ні. От питання. Ну, вибрали Кучму, і це все згорнулося. Це про це можна якось окрема тема говорити, як воно в кінці СССР, який був вибух цей інформаційний, і як його за кілька років згорнули. А коли розгорнули, це вже було російською мовою, журнал «Наталі»,
і серіал про Кам'янську. Тобто це був якийсь такий, і це важливо, мені здається, теж переосмислити, тому що це якраз показує, що з будь-якої точки чомусь повертає і назад. От хватить вже повертатись, вже годі повертатись, вже давайте вже на правду звернемо увагу, а не будемо шукати ось ці всі історії, якими ця правда замуровується і замуровується. Але я от бачу, що ми пішли трошки в сторону, але ще мені хотілося б кілька слів сказати, власне, про дівчинку у свитці, про те, якою була дівчинка у свитці, бо мене дуже ж цікавило, що якою ж вона була. Я пані Любу розпитувала, що, а якою ж була ваша мама? І от вона давай, була... Давай я покажу ще раз дівчинку в свитці, от вона так, тут. Так, от це дівчинка в свитці. Так. Якою ж була дівчинка у свитці? Дівчинка у свитці, розповідає її донька, була дуже такою оптимісткою. Вона позитивно ставилась до життя. А от донька, давайте показуємо. Та, а ось показувала. Донька, так. Ми ще скажемо в кінці, ким донька працювала в своєму житті. І дітям вона не розповідала про колективізацію, розкуркулення. Ну, власне, це розумно. От моя бабуся спробувала і потім пошкодувала про це, тому що це могли бути проблеми, але вона впізнала себе в телевізорі. І тут, знову ж таки, в мене який такий великий, знаєте, є плюс до того, що це вона на фото, а не її молодша сестра. Хоча й обидві вижили. Що людина, вона це було, їй було 50 і трошки років, що людина, в принципі, в 50 років себе на фото в дитинстві, ну, вона впізнає, вона себе з сестрою не сплутає. Для мене це якась нісенітниця, щоб я дивилася на своє дитяче фото і переплутала себе, скажімо, з двоюрідною сестрою, де ми сфотографовані, чи з подружкою. Тобто вона себе впізнала на фото. І вона була такою жінкою позитивною, і дітям вона розповідала про родину, розповідала про Кузьму, свого дідуся, але вона шукала якісь, знаєте, такі веселі історії, де була оця дівчинка така, трошки така бешкітлива, яка якісь там збитки робила, але дідусь не карав, дідусь її любив, і дідусь тільки посміхався і їй пробачав. От, але насправді в неї життя було достатньо страшне, складне. Вона отримала, вона закінчила профтехучилище, вона під час Другої світової, вона через те, що були нальоти, ну, в Україні вже це все зрозуміло, вона з дитиною в підвалі ховалася, спускалася, і вона пошкодила спину. І вона все життя мала право на інвалідність, і вона таки мала таку інвалідність, що вона перший час, вона взагалі була лежача. Лежача. Але зверніть увагу, оце та куркульська, хазяйська дитина, яку з дитинства привчили, що ти працювати маєш. Праця – це твоя головна чеснота. І оця жінка звернулась за пенсію по інвалідності у 80 років. У 80. І коли її запитали, що, а чому ви раніше не зверталися? У вас же ось ж документи, що ви там з якогось там 40, якогось там року маєте право на інвалідність. А вона каже, я працювати могла. Я працювала, то чого ж мені отримувати пенсію? Оце якраз та психологія, яку я застала теж в людей, від нащадків хазяїв, бо в селі не казали куркулі у нас, не сказали хазяї, що ти з хазяйського, це з хазяйського роду, це хазяї так роблять. А ті, хто бігав і чуже крав, то це називалися дідоводи. І для моєї бабусі це... найгірше слово, яке можна було сказати про людину, що це дідоводи. Що це вони вже так поводяться, що нема, ну, нема інших слів, тільки дідоводи. Якщо хтось розуміє, не розуміє етимологію, то це ходили по селі такі жебраки, діди, а з ними були такі, хто їх водили, поводирі. Це не лірник, який грав, це просто жебрак, який ходить і просить. І от це вважалося, що це дуже така погана життєва кар'єра, коли ти водиш діда. Ні на що ти більше не здатний, а ходиш і допомагаєш жебрати людині, яка немічна, але ти то не немічна людина, але допомагаєш, це дідоводи.
Так ну, от... зараз такого, таке можна багато побачити, коли дітей, дітоводи, дітей водять от таким чином, абсолютно, і це дуже схоже. Оксана, я хочу додати, що мої родичі, ну, я не з селянських, ну, з роду вчителів, скажімо так, і, селя, і сільських, і міських, вони теж здебільшого розповідали оце гарне, затушовували погано і намагалися розповісти якісь гарні спогади, навіть щось про там окупацію, ми пережили окупацію німцями Харкова, і тільки дід намагався розповідати там все, і хороше, і погане, і готувати до хорошого, і поганого. І оця от тактика, коли розповідає щось хороше, да, вона безумовно добра для того, щоб виховувати якісь гарні риси, але вона погана тим, що вона не готує до поганого. От то як сталося, що у нас дуже багато людей психологічно не були готові до війни. Я тут хочу згадати наші численні школи, в тому числі школи інформаційної безпеки, де ми свідомо готуємо людей до поганого. І ми будемо продовжувати. Ну, це будуть окремі уже оголошення. Оксано. Ну, я ще додам, що про цю дівчинку, що про як вона жила, що вона дуже зважала на те, що люди скажуть. І це я хотіла ще тут кілька зупинитися, кілька слів сказати. Це люди скажуть, це дуже чітка штука. Це не означає, що треба щось приховати. Знаєте, що тебе сміття в хаті, ти розкидала, все приховала, накрила, бо люди скажуть не так. Ні. Люди скажуть, як я застала від своєї бабусі, це означає, що треба рано встати, і в тебе все в житті має бути в порядку. В порядку в домі, в порядку в житті, в порядку в зовнішньому вигляді. Тобто це жити за тими чеснотами, які проповідуєш. Як ото англійське, є така англійська приказка «Живи, як проповідуєш». Я не знаю, як вона англійською там звучить. То це, власне... Я згадаю... Не скажеш, як вона звучить. Work how you preach, live how you preach, something like that. От це така вона має бути. І це, власне, одна з чеснот українського селянства, яка, ну, передавалася наступним поколінням, що треба зважати на те, як люди скажуть, а для цього треба жити так, щоб в будь-який момент могли зайти до тебе люди і подивилися, що в тебе в житті все в порядку. А для того треба було багато працювати. От бути... Я згадала, practice what you preach. Практикуй то, чому ти, ну, намагаєшся навернути інше. А для того треба було цій куркульській дитині встати найраніше до сходу сонця і лягти, коли вже сонце давно зайшло. Тобто треба було працювати. І це ця чеснота, яка була в цієї дівчинки все життя, що вона працювала багато, вона дбала, щоб в родини було нормальне життя, вона мала уявлення, яка має бути норма. От дуже чітко, знову ж таки, один випадок, який мені розказала пані Люба, я його записала, що коли мама лежала в лікарні і мама лікувала оту спину, що вона була прикута до ліжка, то чоловік їй приносив гроші, щоб вона могла купити там якусь їжу чи ще щось таке. І вона відкладала ці гроші, і коли її виписали з лікарні, то вона сказала чоловікові: візьми ці гроші і купи ложки в дім. Тому що після війни сім'я в бідності жила, і не було ложок. Їли такими поламаними, дерев'яними. Пані Люба розповідала, що в них був навіть якийсь дитячий іграшковий совочок поламаний, де вони його там знайшли, незрозуміло, і він був замість ложки. І от вона дуже чітко знала, що має бути все, як годиться. І зараз мені цей контраст в тих відео, які Майдан Моніторинг поширює, там було відео Поймана, як російські солдати, вони там буквально між могилами там розташувалися і жируть. Іменно жируть, тому що там, ну, там вони жируть в срачі. Срачі, вони там же і жируть. І це абсолютно характерно, це не поодинока якась поведінка, а абсолютно характерна для русських солдат в Україні.
А от вам поведінка української жінки, яка знала, що для родини, для дітей важливо привчити, щоб вони їли нормальними ложками. Навіть якщо бідність, навіть якщо важко, вона намагалася організувати нормальне життя для своїх дітей. І це якраз ознака того куркульства. Винищували не за молотарку, винищували тих людей, які знали, що життя може бути іншим, і вони вміли його організувати. А радянській владі це не було потрібно. Ну і ми бачимо Російській Федерації, це теж не потрібно. Там потрібно, партія сказала, комсомол ответил есть, і пішли на запад, в другу сторону, оця вся... Здається, це називалося самодільність. Тобто, якщо людина самодостатня, може себе забезпечити без вказівки згори, то це ворог. Ну, одноосібники, вони ще там про них якось так казали. Такі люди, вони залишались досить довго в СССР. Завжди в селі могла знайтись одна людина, яка в той колгосп так і не рвалася, і її ніяк не могли туди загнати. Або ремісник одинак якийсь, такі залишалися справді. І вони завжди були, от радянською владою, до них ставилося дуже підозріло, їх переслідували. Тобто, от ця самодільність, це було ознакою, ну, що це може бути ворог. Ну, така людина з тих, що я знаю, це могла бути людина саму низу оцієї соціальної драбини. Тобто в мене була така сусідка, це як братова прадіда мого, яка не була в колгоспі, і вона бідувала, і вона вважалася десь найнижчій ієрархії. Була така жінка, яка при церкві все життя, вона не ходила працювати до комуністів з релігійних міркувань, вона залишалась вірною, що це безбожники, і вона туди не піде, і вона теж все життя бідувала. Або це були люди, які були трошки вище, де вони могли відбитися. От дідусь мій, він був вчителем, і він вчителював в іншому селі, і коли він приїхав, то дізнався, що його дружину виганяли в 40-х роках виганяли на ті буряки. І він пішов там до голови колгоспу і сказав, та що вам, 30-й рік, голову? Ну, набрав цитат з Леніна там і всіх інших, і свою дружину відбив. Але я хочу сказати, що дружина вчителя, це все-таки певна ієрархія була в той час, і він мав за собою освіту, мав за собою якісь знання і міг в цій системі зорієнтуватися. А більшість людей, вони все-таки змушені були йти в те рабство, і вони не мали, на жаль, змоги відбитися. І чому не мали змоги відбитись? Бо не відбилися в 20-му. Безумовно. А давай, Оксана, ми вже будемо звертати, і розкажи, власне, про пані Любу. Давай я покажу її зараз і розкажи, хто є пані Люба, яка, власне, розповіла всі ці історії. А це взагалі для мене шок, ще один шок, тому що, ну, я вже сказала, що дівчинка – символ. Дівчинка, про яку вважали, що вона загинула, а вона вижила. Навіть якщо ми кажемо, що це Люба, а не Поліна. Ну і Люба вижила, тьотя пані Люби. Тобто дівчинка вижила. І вже у мене перевертається ця історія. Онук цієї дівчинки в ЗСУ, яка на фото, це вже перевертається. Він зараз відбивається, він захищається, він має сили і державу, яка може відбитись від загарбника. А пані Люба працювала програмісткою все життя. Оце вона виявилася айтішницею. Ось ця дівчинка, донька тієї в хустинці, в свитці, яку виганяють з хати, вона врешті стала програмісткою айтішницею. Це зараз програмування, ви знаєте, це найбільш престижна професія, і вона цим займалася. І вона, до речі, каже, що коли вона вчилася в школі, то вона вивчила, дякуючи своїй мамі, бо мама допомагала їй розв'язувати задачі. Мама мала тільки оте профтехучилище, але природній розум був такий, що вона допомагала доньці, і в неї була срібна медаль, і вона закінчила школу срібною медаллю, а далі от програмувала. Зараз вона на пенсії, вона живе в Дніпрі. І це для мене ще один. Знаєте, тут ще одна ремарка, от це дубль 2, про яку я скажу, що
коли зараз обговорювали Шевченка, Лесю Українку, пішла така знову хвиля, що ви не зважайте, що він був в шапці, це він придурювався, він насправді академік. І я знову скажу, це ще один огризок радянської пропаганди, яка, ну, вважала, що якщо людина, і привчала людей, якщо людина з села, вона десь там на фото в хустинці, в шапці, в кожусі, то це апріорі якась темна, неосвічена людина. Як ото казали, село невмиване, така приказка була дуже... На жаль, Оксана, досі в деяких, ну, мені розповідали просто свідки, які чули таке досі в Одесі. В Харкові я цього вже, слава Богу, не чую, тому що це саме село невмиване, воно проявилося. Село невмиване, я в лапках це кажу, захищає нас дуже багато людей, сільських мешканців зараз в ЗСУ. Село невмиване працює навколо нас. Село невмиване згадала, що можна тепер уже говорити українською, і одразу навколо мене в Харкові, ну от, одразу набагато більше української, люди, яких я знала, все у них прийшло це. Тобто село невмиване зберегло нашу мову, зберегло нашу культуру, зберегло наші звичаї. І тому, коли хтось каже село невмиване, це зразу, ви можете зразу розуміти, що це людина, ну, як мінімум, з промитими Савкової руської пропаганди міська. Так, і там же ж в тому відео, там і жінка казала, ви що, дівчатки із деревні, це вона достидиться якось так, я нікому не розказую, це таке. От. Але оце, коли у нас пішло про Шевченка, я дуже чітко побачила, що, ну, ви знаєте, що вона не тільки носила вишивані сорочки, але й модні блузки. І це, знаєте, я відчуваю, що в людей в голові досі є, що якщо людина носить вишивані сорочки, то вона, як мінімум, читати і писати вже не вміє. Або вона, скажімо, ну, нічого більше ніколи не бачила, не вдягала і таке інше. Тобто це однозначно те, що залишилось від радянської пропаганди, що давайте дивитися по зовнішності, в кожусі, це значить колгоспник, або колгоспник, який не має прав, або одноосібник, якого треба розкуркулювати. Ну і що, давай згадаємо те, що село невмиване, це характеристика абсолютної більшості сіл в Росії, в Російській Федерації, це правда. Люди, які приїжджають, ну, військові, які з сіли, які унітазу не бачили, або пропиралки, ну, це реальність. Це не якісь, як нам казали колись, забобони, що це у нас упередження стосовно Росії. Ні, це не упередження, село невмиване так існує в Росії, і так воно не існує в Україні. Ну, це ще один от этот ментальний кордон між нами. І не тільки ментальний, ну і звичайний. Пора забувати ці кліше радянські, їх пора забувати і пора перестати. Їм, якщо починають їм ще й опонувати, що ми вам зараз доведемо, що людина в кожусі не може бути академіком, то мені це ще якось ще більше підсилює це кліше. Що, а яка, чого ви вирішили, що він не може? Це однозначно може бути ця людина академіком. Тому ця історія якраз ще нам це показує. І я закликаю тих, хто нас дивиться, дивитися свої історії, розпитувати старших людей, шукати інформацію в архіві, якщо є можливість, і дізнаватися правду. Пам'ятати, і якщо що... вам, і якщо вам цікаво, розказуйте нам, діліться з нами. Ми, можливо, знайдемо або допоможемо вам знайти витоки цих фото, тому що на одному фото, я навіть можу зі своїх родинних фото, можна знайти, якщо роздивлятися уважно, набагато більше, ніж ви можете собі уявити. І підписуйтеся на наш канал, тому що ми покажемо це і на YouTube, пишіть коментарі, поширюйте, ми будемо вам дуже вдячні. До побачення, слава Україні! Героям слава!